Слава Богу, браття і сестри. Так як пастор ваш сказав мені, що ви всі розумієте по-українськи, то я буду говорити по-українськи. Бо по-польськи мені не дуже так іде в проповіді, з причини тої, що ще польської мови добре не вивучив, і не дуже добре її говорю. І як я завжди кажу, і не люблю калічити ніякої мови. Тому мені дуже приємно бути сьогодні з вами у цьому домі молитві, у цьому городі, де ви жиєте. Є благословення для мене зустрічатися з людьми, які служать і поклоняються для того самого Бога, що ми поклоняємося в Америці. Слава Богу! То є наша ціль, коли ми приходимо в дом молитви, щоб поклонитися для того Бога, який створив небо і землю і все, що в них. Слава Богу! Так, то було, брат, я думаю, десь 12 років тому назад, коли ми були братом Чернєвським і браття Степчуки, і ваша громада чи церква рішила, щоб зробити служіння на вулиці, на дворі. І я пам'ятаю, як навколо нас скрізь було темні хмари. Закінчили служіння, ми сіли в машину, ледве в хату війшли, куди ми заїхали, такий дошли. Але Бог знав, що потрібно було, щоб те служіння відбулося, щоб Слово Боже голосилося, і щоб люди почули про спасіння. Хвала йому за то. Найщасливіші люди на цьому світі – то є люди, які знають живого Бога. А найщасливіше місце, в якому люди на цьому світі можуть бути, то є у домі молитви. Бо Слово Боже каже, Христос так сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я Його, Він там є. Я думаю, що ви не раз, може, чули, а може, десь читали. Так учителя Біблії кажуть, які дуже пильно, як мій тато по-русски казав, щетільно ізучали Слово Боже, що в Біблії є десь коло 3000 обітниць для Божих дітей на цій землі. 3000 обітниць. І якби я вас запитав сьогодні, з тих 3000 обітниць, які є у Слові Божому, яку обітницю вибрали би ви для себе? Так подумайте. А я вам скажу, яку я вибрав би із тих 3000. Я вибрав би ту обітницю, яку Христос сказав, ось я з вами до кінця віку. Ви знаєте, чому я вибрав би ту обітницю? Бо якби ця обітниця, що Христос з нами до кінця віку, кожного дня, кожної хвилини у нашому життю, у день, вночі, в дорозі, вдома, на роботі, скрізь Він з нами, то тоді всі 2099 обітниць є реальні в моєму життю. Бо апостол Павло каже, що всі обітниці Божі в Христі є наші, так і амінь. Слава Богу! Я вибрав би ту обітницю, де Христос сказав, ось я з вами до скінчання віку. Тому що всі решта обітниці будуть реальні для нас. Я з собою не привіз української Біблії з причини того, що їхав до Польщі і не думав, що потрібна буде українська Біблія. І не віз з собою руської Біблії, бо я їхав до Польщі. Але наскільки я знав, мені брат Чернєвський казав, що я буду говорити по-англійськи, а він мене буде перекладати на польське. І я привіз англійську Біблію. І з причини тої, що вас пастор сказав, що всі розуміють по-українськи, я буду говорити по-українськи. І читати будемо по-польськи зі Слова Божого. І
Я поділюся деякими думками, що Господь положив мені на серці. Я попрошу брата Анатолія, щоб він прочитав деякі місця зі Слова Божого. І з тих місць Слова Божого я поділюся деякими думками. Перша Тимофія, другий розділ, від першого вірша по восьмий. І перша Солонян, п'ятий розділ, 17 вірш. І потім ще в Дії святих апостолів, 12 розділ, 5 вірш. Я думаю, що мені не треба навіть починати і казати, про що річ іде у цих віршах, які ми прочитали. У перша Тимофія, Солонян і в Дії святих апостолів. Погодитесь ви зі мною, що тема головна цих місць Слова Божого є молитва, правда? Апостол Павло заохочує віруючих людей і пише, щоб люди скрізь, на всякому місці заносили молитви до Бога, дякуючи Богові за все. Дякуючи Богові за все. Ви знаєте, що я думаю, то мій такий погляд, знаєте, людина створена на образ і подобу Божу. І з причини того, що ми є створені Богом на Його подобу, Бог заклав у нас нутро, у наш дух, у нашу душу такий інстинкт, якого ніяка людина, живуча на цій землі, може позбутися. Інстинкт того, що Бог є живий. Кожна людина, той інстинкт підказує для неї, що Бог є і що Бог є живий. Хоч, правда, ми зустрічаємось з людьми, які, наприклад, не вірять у Бога, яких ми називаємо, і вони себе називають атеїстами, і вони кажуть, докажи мені, що Бог є. Але всередині, внутрі, вони знають глибоко, що є якась сила надзвичайна, невидима, до якої їхня душа і дух лине, хоче мати спілкування. От, знаєте, я вам скажу таке свідчення, яке я мав раз на роботі, десь, може, 2-3 роки тому назад. Працював я на стройці, і не знаю, як два чоловіки, ми з ними почали пити каву разом, зайшли в розмову про Бога, про церкву, про Біблію, про релігію. Я навіть не пам'ятаю, як ми зайшли в ту розмову, ту тему. І коли я почав їм говорити про Бога, хто він є, що він зробив і що він робить, вони обоє кажуть, Бил, ми є атеїсти, ми не віримо в Бога. Ну, я їх питаю, чому вони не вірять. Вони мене, знаєте, питають, докажи нам, покажи нам Бога, і ми тоді будемо вірити, що Бог є. І я так, дивлячись на ту ситуацію, бачу, що я є в невихідному положенні. Як мені з того кутка, в який вони мене загнали, вилізти? І просто так, знаєте, так склонив голову свою і слухаю, що вони далі й говорять, але не чую, що вони говорять, бо я всередині, в душі молюся, кажу, Боже, визволи мене з цього кутка. Виведи мене з цього кутка. Дай мені щось сказати для них на то, що вони кажуть, що нема Бога. А я знаю, що ти є реальний. І коли я так помолився, знаєте, в моєму серці, в моїх думках, до мене прийшла така думка, яка я розумію, що я ніколи не міг би придумати, бо я не є настільки мудрий. І я питаю в одного і в другого, кажу, я так сказав до них, бойс по-американськи, хлопці, кажу, скажіть мені, чи назвіть мені щось, що не існує, а має ім'я. Вони так подивилися один на одного, дивляться на мене, і один з них називався Генрі, каже, слухай, Біл, я такого не можу зробити. А я кажу, чому ти не можеш зробити, назвати щось, що не існує, а має ім'я? А він каже, не можу сказати про таке, бо воно не існує. А я кажу, ти бачиш, Бог має ім'я, бо він існує.
бо він є реальний. А цей другий до нього каже, а він тебе вловив. І той голову спустив і не знав, що говорити. І вже там у цей момент вони обоє кажуть, треба йти до роботи. Ви знаєте, коли ми просимо у Бога мудрості, Бог для нас дає мудрість, щоб протистояти всякої неправді. Всяка неправда, всякий розум, який підноситься, викшає Бог, і його відвергає, його понижає, його поносить, Бог дає мудрість, щоб ми могли протистояти такому духу неправди і доказати, що Бог наш реальний, слава Богу. Як я знаю, що мій Бог реальний? Бо мій Бог ходить зі мною, Він живе в мені, Він говорить до мене, слава Богу. І от до цього Бога ви і я молимось, слава Богу. І це є найбільше право, яке людина, живуча на землі, має. Це є найбільший привілей, даний для людини, живучи на землі, що вона може молитися до Бога, але молитися до Бога, який живий. Галилюя! Мільйони людей у цьому світі сьогодні поклоняються Богам. Боже, ви бачили на новинках на телевізії, чи може десь зустрічали, чи може чули. Люди, які, знаєте, падають на свої лиця по десятки разів і поклоняються якому Богу, якого вони не знають. Поклоняються Богу, який не існує. А ви і я, дорогі брат і сестра, сьогодні зібралися на це місце, щоб поклонитися живому Богу. Галилюя! Щоб помолитися до того Бога, який створив небо і землю і все, що в них. Слава Богу за те! І найбільший привілей, який ми маємо, і право через наші молитви, то є маємо радість в тому, що Бог чує наші молитви. Бог чує наші молитви. Люди в цьому світі, як я вже сказав, моляться до богів, які не чують їхніх молитв. Але вони їм поклоняються, бо вони зробили їх своїми богами. І псалміст Давид у 115-му псалмі пише про них. Каже, то є боги, яких вони створили. Мають, каже, очі не бачать, мають уші не чують, мають уста не говорять, мають руки нічого не роблять, мають ноги не ходять. А ви і я маємо Бога, який пильно дивиться за кожним із нас. Він так дивиться пильно за нами, спостерігає, щоб коли наше життя є у небезпеці, коли ми зустрічаємо якусь небезпеку, він дуже скоренько відповідає, коли ми кличемо на його ім'я, слава Господу. Коли ми тільки скажемо «Господи!», Господь простягає руку і помагає. Бо він стоїть готовий завжди помагати для нас. Моєї сестри донька. Її було десь, може, 6-7 років, от точно не пам'ятаю. Вони живуть у другому штаті в Америці. І то була субота. Мій швагер, так як завжди в суботу, хазяї свого хазяйства, вони йдуть там у гараж, як у нас по-українськи кажуть, і пораються там. Щось там роблять. Як не чистять, то щось ладнають. Як не ладнають, то щось строять. І от мій швагір вийшов в гараж, відкрив двері і почав там щось робити. А моя племінниця, значить їхня донька, взяла ровер і на прохід коло хати вона почала тим ровером проїжджати сюди й туди, сюди й туди. І сусід, який є поліцією, поліцейський, він із гаражу поставив машину на reverse, як сказати по-українськи, навіть не знаю, взад здати, розумієте? І коли він поставив на reverse, не подивився ні сюди, ні туди, як дав на газ, і він вискочив, знаєте, на sidewalk, на прохід. І, на притвор. І якраз там проїжджала моя племінниця ровером. І він її вдарив, збив її з ровера, і вона опинилась під машиною.
Коли він почув, що він щось ударив, він на гальму став, виліз з машини, подивився, щели моя племінниця лежить під машиною. Він вистрашився, почав кричати, рятунку, щоб хтось подав. Кричить до своєї дружини, щоб вона вийшла, мій швагро вискочив, і там лежить щели. Коло кола, яке на її лиці. І коли вони її достали, мій швагер узяв щели на руки, і він подивився на неї. Все, що він почув, що щели сказала, «Jesus, help me!» «Ісус, поможи мені!» Вони подивилися на її лице, шнари від цих колес, машини, шнар відбитий. Коли вони завезли її в шпиталь, ніякої кости не було поломане. Я думаю, у дитині, коли від машини, наприклад, шнари відбилися з їх колес, то є неможлива справа, щоб кості не були поломані. Но я вірю в одного, який пильно дивиться за своїми дітьми, слава Богу. Він є той, який охороняє. І до того Бога ми молимося. І він є той, який відповідає на наші молитви. Зато ми прославляємо Його святе ім'я. То є той Бог першого вірша у Біблії. Спочатку Бог. По-русски кажеться «в начале Бог», так? «В начале Бог». І ось я хочу сказати, що був момент у моєму житті, я був, наприклад, народжений у християнській сім'ї. Мій тато був пастором. Але прийшов момент, коли цей Бог першого вірша Біблії, «в начале Бог», прийшов у моє серце, коли мені було 11 років. І від того дня до сьогодні я не жалію, що в моєму житті Бог. Халилюя. Він жиє зі мною, я жию з ним. Він ходить зі мною, я ходжу з ним. Він говорить до мене, я говорю до нього. І він відповідає до мене, коли я кличу за поміччю до нього. Слава Богу. Бог. І коли ми служимо цьому Богу, першого вірша Біблії, служимо цьому Богу першого розділу Біблії, то для нас життя має велику гарантію на завтрашній день. Слава Богу! На завтра ми маємо гарантію. Люди без Бога, вони не знають, що завтра для них буде, вони не знають, що буде за рік для них, але діти Божі, які прийняли Христа в своє серце, які віддали своє життя на служіння Богові, вони не тільки мають гарантію за завтра, за тиждень, за місяць, за рік, вони мають гарантію на вічне життя, слава Богу. Ми будемо жити з ним по віки віків, слава Богу. Він є достойний, щоб ми йому поклонилися. І ось цей Бог першого вірша Біблії, цей Бог, який полюбив своє творіння і вислав свого Сина Ісуса Христа на цю землю, щоб він помер на хресті Голгофі, він хоче, щоб всі люди прийшли до спасіння, так брат читав у Слові Божому. Каже, що Бог хоче, щоб усі прийшли до пізнання правди. І всі прийшли до спасіння. Бог не бажає, і Бог не чекає. І я сказав би, Бог дуже сумує, коли грішник умирає, а все небо радіє, коли людина приходить і віддає своє життя для Господа. Слава Богу! І тому задача кожного віруючого, який живе на цій землі, кожного послідовника Христа, кожної дитини Божої, кожного учня Божого, задача наша є, щоб ми для других говорили про Христа. Бо Він є Спаситель цього світу. Слава Богу! Бог завжди стоїть готовий нам помагати. Я люблю сказати в англійській мові, навіть не знаю, як то буде по-українськи, може брат Анатолій мені переведе, що God has a divine emergency unit. Розумієте? Бог має
Yes. Он ма таки, можна повідати, зеспов, ні? Зеспов поготові. Ми тут проїжджали коло вас, і я подивився, і бачу, написано, що там є станція пожарних. І хай у вас маленька трагедія в хаті, хай огонь загориться, чи дим підійметься, ви позвонили, вони зараз всі реагують на то, і їдуть і рятують вас, щоб загасити, щоб ваша хата не згоріла. І ось ми, як діти Божі, живучи на цій землі, Бог має свою команду, таку, знаєте, небесну, божественну. Отділ ратунковий. Дякую, браття Анатолій. І на тому відділі ратунковим он ма своїх небесних анілів. Алілуя. Пам'ятаєте, коли Даніїл, який молився до Бога, який поклонявся Богу, і його співполітиканти, я так ужую слово, співполітиканти, вони задумали, як позбутися цього Даніїла, до якого цар має таке особливе відношення. Він йому довіряє, він з ним радиться, він в нього просить помочі в Даніїла, і Даніїл йому допомагає. І цар бачить, що в його така мудрість, і во всьому він консультується з ним. І ці політиканти з зависті, вони задумали, треба щось зробити, щоб цього Даніїла усунути. А в чому ми можемо знайти у ньому якісь недобрі, наприклад, якості, чи його поводження неправедне, щоб його сказати, ти недостойний бути там на тому пості, на якому цар тебе поставив. Ну, я не буду в деталі заходити, бо ви всі знаєте історію. Вони задумали, написали все на документі, принесли перед царя і кажуть, цару, ми хочемо такий закон впровадити. Якщо знайдеться якийсь чоловік у твоєму царстві, що молиться до когось іншого, як ти, звертається за поміччю до когось другого, а не до тебе, то щоб його вкинути у рів, де льви є. Ми всі історію знаємо, правда? І подивіться, як хитро вони підійшли. Цар несвідомо підписує той указ чи той закон, узаконює його. І коли він узаконив, прибив печать, ці політиканти хитрі, зли, підступні, кажуть, цар, а то той твій любімчик, з яким ти радишся про все, який пораду тобі дає на всі твої справи в царстві твоєму, ти так з ним близький. Даніїл є той, який молиться до другого когось, до Бога, а не до тебе звертається за поміччю. Ми знаємо, ми бачимо, він відкриває свої вікна 3 рази на день і молиться до Бога. І коли цар то прочитав, коли вони то для цара сказали, цар навіть якось усумнився, бо він Даніїла считав за дуже праведного чоловіка. Ну, але підписав, печать прибив, треба робити те, що підписав. І коли він уже рішив, що треба взяти Даніїла, вкинути в рів, де льви, то він навіть сказав для Даніїла, я свої терміни вживаю, хай той Бог, якому ти служиш, врятує тебе. І ви всі знаєте історію. Кидають Даніїла у рів, там, де льви, він падає туди, і цар приходить і дивиться, чи Даніїл ще там є. А він дивиться, Даніїл ходить собі навколо. Ну, я так думаю, я уявляю. Може, він там тих львів так гладив. А може, ті льви підходили, нюхали його, але ні один з них його не вгриз. Прошу. А може, не бачили льви? Може, і так. Ну, я думаю, що льви бачили. З якої причини я думаю, що вони бачили? З причини тої, що Бог закрив пащі львів.
І вони не могли відкрити свої пащі, щоб Даніїла вгризти чи поїсти. А тих всіх злих, підступних людей, які підписали хитрий, підступний закон проти Даніїла, слуги Божого, вони були вкиняні. Даніїла ви достали зірва, а їх укинули туди. І Слово Боже каже, що вони ще не долетіли до землі, коли льви вже їх терзали. І їх на кусочки порвали. Чому? Бо там був слуга Божий. Бо там була дитина Божа, яка служила Богу вірно, яка зверталася до Бога в своїх молитвах за поміччю, яка довірала йому, знаючи, що Бог його охоронить во всьому. Слава Богу! Ви знаєте, я то не читав того і не бачив Біблії, але я думаю, що так воно було. Що той указ, який співполітиканти Даніїла написали проти нього, і цар підписав і прибив печать, я думаю, що воно було донесене до Даніїла. Я думаю, він знав про то. Але Даніїл не перестав молитися. І коли все пекло встає проти нас, коли тривога навколо нас, коли бури зриваються проти нас, нам нема чого страшитись, а ми повинні молитись. І коли ми молимося в час трудний, тяжкий, всякої бури, ворожих сил, які наступають на нас, то ми не будемо боятися нічого. Бо ми не боїмося молитися, знаючи, що наша надія є на Бога. Бог є той, який знає все про нас. Ми нігде не сховаємося від Нього. Я не буду читати. 139-й псалом, там автор каже: Господи, де я сховаюся від Тебе? Господи, коли Ти поглянеш на мене, і Ти іспитуєш мене, Ти всі деталі мої знаєш. Ти знаєш, коли я сядаю, ти знаєш, коли я встаю, ти знаєш, коли я лягаю, ти знаєш, коли я думаю, ти знаєш, коли я буду говорити і що я буду говорити. Багато раз я не знаю, що я буду говорити, а Бог уже знає, що я буду говорити. Такому Богу ми служимо, слава Богу. І тому наша надія повинна бути на такого Бога. До такого Бога ми повинні звертатися. 142-й псалом від першого вірша по сьомий, я попрошу, щоб брат прочитав. 142-й псалом від першого вірша по сьомий. Дуже такі цікаві слова і дуже заохочливі слова. 142-й псалом, читаємо від першого по сьомий вірш. У цьому шостому вірші у англійській Біблії каже: «Почуй, чи зверни увагу на мій плач, бо я спустився дуже низько». В англійській Біблії така. «Бо я спустився дуже низько». Я не знаю, чи ви коли у своєму житті мали такі переживання, що ви були низько, так низько, що вже нижче не можна спуститися. І я знаю, що ви до Бога кликали, і Він врятував вас. Були такі моменти в моєму житті. Були такі моменти в житті мого тата. Були такі моменти в житті моїх братів і сестер. Були такі моменти в житті багато християн, яких я знаю. Я хочу один приклад ужити одного слуги Божого і старого заповіту, який вже спустився так низько, що нижче не можна спуститися. Пам'ятаєте, такий слуга Божий на ім'я Йона? Бог до Йони говорить і каже: Йона, іди до Ніневії. Знов я говорю своїми термінами. Іди до Ніневії і голоси для їх усіх, що буде біда для них за їхній гріх, за їхні недобрі проступки, бо я буду нищити Ніневію. І ми знаємо історію, коли Бог послав Йону до Ніневії, Йона зараз подумав про всіх тих ненавітян, і так думає,
Та ж ніхто з тих ненавітян, що я знаю, недостойний, що Бог врятував, а я знаю, що як я про Божу любов розкажу, і розкажу, що Бог хоче їх спасти, зупинити те, що він задумав, то Бог зупинить, а я хочу, щоб Бог їх знищив. Бо вони недостойні спасіння, вони недостойні рятунку, вони недостойні помочі. Я пам'ятаю, коли Радянський Союз розпад, коли почали їхати іммігранти з Росії, Білорусі, України до нас, і в нашій громаді був один брат, який колись виїхав до Америки через такий фонд, називався Толстовський, не знаю, чи хто з вас коли чув, чи щось знає про то. І він виїхав в Америку десь у 30-х роках, а навіть раніше, 20-х роках, зараз після Першої війни. І він пережив і знав, що то таке комунізм, і він знав, що то таке атеїзм. Він знав. І ось коли почали їхати люди з України, з Білорусі і з Росії до нас, у наші церкви слав'янські в Америці, яких ми спонсорували, і цей брат хворував і не приходив більше на зібрання. І ми його відвідували два рази, а точно раз на місяць привозили йому вспомин, вечеру Господню. І коли ми приїжджали до нього, то він питає і каже: «Брат Біл, як там у церкві? Що там нового? Як Бог благословляє?» І він такі речі питає у мене. «Брат Гарасимчук, чудово! Їдуть люди з України до нас, яких Бог виводить, і ми приймаємо, і наші громаді вже стільки-то родин приїхало. І що вони розказують?» Я кажу: «Розказують, що на Україні є пробудження. У Білорусі є люди, які при владі колись служили, деякі навіть були кегебістами, деякі були суддями, поліцейськими. Вони сьогодні приходять до Бога, і Бог спасає їх». Брат Гарасимчук на мене подивився: «Біл, і ти віриш тому?» А я кажу: «Так». «Біл, ти їх не знаєш, хто то є комуністи. Вони недостойні спасіння. Подібні на Йону». І Йона от був в такому, знаєте, положенні. Бог його посилає, а він не хоче йти, бо не хоче спасіння цих навітян. Але я коротше буду говорити. У той напрямок, в який Бог його посилає до Ниневії, він сідає на пароход зовсім у другу сторону. І йде, від Божої волі втікає, не слухається Бога. Купляє він собі білет на пароход, сідає. Виїжджають десь, не знаю скільки миль, як далеко виїхали тим пароходом. І Слово Боже каже: «І Бог зірвав буру на морі». Заради одного чоловіка, побожного, віруючого християнина, Бог зриває буру. Для чого? Бо Бог хоче поставити бар'єру, заблокувати його напрямок, щоб він поняв і зрозумів, повернувся назад і їхав у другу сторону, туди, куди Бог його послав. Але він не хоче. Буря піднімається, волни б'ють проти пароходу, і ті люди, які відповідають чи управляють тим пароходом, починають, як то кажуть, шукати виходу, що то сталося, що така бура зірвалась. Ніколи, скільки раз ми тут проїжджали, не було бури. І коли вони почали, знаєте, говорити про то, Йона підходить до них, каже: «Слухайте, браття чи хлопці, причина, чому бура зірвалась, то я. Беріть, кидайте мене в море, і ви останетеся спасенними. Не загинете». І вони кидають його в море. Бог наказує для кита, риба, наказує для риби. Я точно не знаю, чи та риба у тих околицях пливала. Не знаю. Чи може десь кілометр далі була, а може 2 кілометри. Але Бог, який управляє всею вселенною і все, що в них, він наказує для цього кита і направляє його до того місця, де ці люди з парохода кинули Йону у воду.
І коли Йона падає в воду, кіт підпливає. Подумайте, продумайте, хто то є Бог. Подумайте так, хто то є Бог. Направляє кіта, щоб він його проковкнув. І 3 дні Йона у чреві, в жолудку кита. Чи ви чули щось таке, щоб хтось 3 дні жив у чреві кита? Я такого не знаю. То є неможлива справа. Але подумайте про Бога. І він пильно дивиться за Йоною, який є в чреві кита, пильнує, щоб він там не помер, бо Бог знає, що він буде до нього кликати, і він рішить іти до Ніневі. І Бог після 3-го дня наказує для того самого кита, а тепер, рибка, попливи десь до берега і виплюй цього чоловіка, ну чи виплюй цього чоловіка на берег. Я собі тільки уявляю. Я собі тільки уявляю, коли ця риба і вона опиняється на березі. Дивиться на, знаєте, на руках та зелень з того жолудка. Обгорнула його, так Біблія каже. Зелень, може, на голові, на устах, на очах, кругом. Ну, що треба робити, Йона, що робити? Йона іде до води, обмивається, то, Боже, я піду в Ніневію. Але що я хочу сказати? Уже спуститися нижче не можна, як Йона був. Там, у глибині мора, у жолудку всередині, в чреві риби, де помочі нема від людей, де виходу нема. Ну, я такого не знаю, що риба, яка спожила такого чоловіка, я не знаю, який за добрий був вкусний той Йона, ні? Щоб після 3 днів вона його викинула. То що таке гарне м'ясо, так добре його, як то кажуть, ну, з'їсти? Але Бог каже, що ні. Бог не дозволяє. І Бог каже, треба його викинути на берег. Але там, коли Йона був дуже низько упав, коли спустився в глибину моря, і коли він був у безвихідним положенні, Слово Боже каже, що він плакав і кричав, кликав до Бога. І каже, і Бог мене почув. Слава Богу. То мені каже, що Бог є скрізь. Він усе бачить. Він знає кожне місце, де ти є. Він знає той дім, в якому ти живеш. Він знає ту роботу, на яку ти їздиш. Він знає про ту машину, якою ти їздиш. Він знає про тебе, про твою дружину, про твоїх дітей. Він знає, які проблеми ти переживаєш. Брат, сестра, я хочу заохотити тебе сьогодні. Якщо в тебе обгорнула проблема, і в тебе є тривога, безвихідне положення, є Бог на небі, галилюя, який пильно дивиться за тобою. І він дуже скоро відповідає і йде на рятунок своїх дітей. Я на тому буду кінчати.